Зараз дуже багато переселенців з Сходу приїхали у Львів, і практично усі квартири вже можливі, неможливі, давно вже здаються, продаються, перепродаються. Але, як то кажуть, завжди є люди, які охочі зайняти ці квартири. І все дуже добре, тому що у нас є ріалтори від Бога. Дивимося! Так, ідемо, так, зараз, чекай, так, переступи, увага, сюрприз, оп, я тобі що казав, супер, елітне житло, VIP, подождите, клас люкс. Вы же говорили, что мое жилье будет недалеко от центра Львова. Да тут, слушай, это то, так воно и есть. Оно до вікна, дивись, який вид. Ліс, горе, старий самбір, вот, дивись, просто, вот він. Слушайте, подождите, а самбірський район – это елітний район? Спитай любого, ти що? Ага. Ну, ви говорили, це буде практично особняк. Ну, так і є, туалет на дворі. Ага. Ну, я надіюсь, хоча б помитися тут можна? Ясно, можна. Але треба почекати. Ага. Почекати до водохреща. Потім там виробують в річці отаке, як би пояснити, басейн. І мийся аж до весни. А, ну как бы проблемы нету, да? Никаких проблем это. А скажите, а почему в доме дрова и топор? Ну, то у нас такой новый тренд. Автономное опалення. Ага. А я так понимаю, что про кондиционер спрашивать вообще нет смысла. Питай. Может, смелево питай. А ну, смелево питай. Кондиционер есть? Нема. Ти сміливо запитав, я сміливо відповів. Ми смілива країна. Хорошо, ну а на кухні техніка є якась? Так, дивись, о, йдемо, дивись, на кухню, все є, вся техніка, дивись, лишки, тарелі, баньєк, оце все. Завтра може бути ще комбайн з усіма насадками. Ну, да? Орало, сіяло, культиватор, все ти. Ага. Вся техніка. Ну а холодильник є? Чувак, ми в ньому. Такой вопрос, а коммуналка в месяц много выносит? Дивись, тут таке діло. Якщо двері поставиш, то ніхто нічого звідси не винесе. Угу. Хорошо, ну такой еще вопрос, как бы центр Львова, Самбірський район, правильно, да? Так. Как тут с транспортной развязкой? Без проблем. В кладовці є лижі, гумаки, ровер. Ні в чому собі не відмовляю, в любе місце доберешся. Ніякі пробки не страшні. Що ти? Ну, я как бы бытовые вопросы уже с вами решил. Такой вопрос, а как здесь с досугом? С чим? Ну, вы понимаете, я молодой мужчина, приехал один. А ясно. Есть здесь какие-нибудь развлечения для взрослых? От. Тут, розумієш, була одна розвага, була, але вона вийшла заміж за ксьонза і вже нема. Все, так що мусиш якось... Жаль. Я так розумію, тепер у вас тут по вечорам тихо, да? Так, чути, як вовки виють. О, зараз, тихо, чуєш так? Можна тихіше? Скільки можна цілими днями? Какие-то злые соседи. Та чо ти, дуже добрі чуйні люди. Вони почули голос Донбасу. Ну, я понимаю, что выбор у меня невеликий, его вообще нет. Та його взагалі нема, взагалі. Да, ну, как бы мне подходит этот рай в шалаше. Такой деликатный вопрос, а сколько в месяц? Ну, я хотів 4000. Ого. Ну, але як для вас, то 700. 700? 750. Спасибо. Это, наверное, потому что я с Востока, потому что мы единая страна. Ні, це того, що в доларах.